Офшори. Є різні рівні їх, так, для приховування, там, для оптимізації, і є навіть для, якби, підсилення авторитету. Це ми говоримо про високий рівень Швейцарії. Я не знаю, в якому самі юрисдикції у дружини Арахамії цей офшор, але що це нам каже про політика? Це нам каже про те, що політик не вміє розмежовувати своє життя особисте або бізнесмена і життя політика. Бо в чому взагалі проблема з офшором? От відповідаючи на питання пана Арахамі, в чому проблема з офшором? А тому, що коли ти політик, ти маєш якби відмовитися від частини того, що було в тебе в цьому житті. Якщо вже згадувати навіть назву партії, ти слуга народу в кінці кінців. А отже, твій основний рід занять – це законодавча робота або виконавча робота. Твоє основне фінансове надходження – це заробіток платників податків. А фактично, яку ми маємо ситуацію? Людина заробляє з наших з вами податків, ці податки промиває через офшор, знімаючи з них додаткові податки і заробляє з наших грошей ще більше. Менше повертаючи в бюджет, маючи бізнес, який не працює на Україну, але при цьому декларуючи, що він все робить для України, що він перший слуга держави і так далі, тому подібне. Тобто, з точки зору соціального дискурсу складається дійсно важка ситуація. Якщо ми подивимось на офшор як бізнес-практику, в цьому немає нічого поганого. Бізнес – це бізнес завжди працює. Зовсім на збільшення немає податків. Поганого. Тут немає незаконного, тому що вони не криміналізовані в нас офшори, але так. Чи немає тут поганого? Поганого для України, звісно, погано, як я вже казав, що податки виходять з-під нашого крила, податки виходять з-під нашого бюджету, і фактично це послаблює і без того не найнадійнішу українську економіку. Те, що в нас не пророблена законодавча система під офшори, це якраз великий промах нашої системи, бо, скажімо, прогресивні капіталістичні країни Заходу вже підлаштовуються під цю нову реальність, і якби, якщо не послаблюють тиск на податковий тиск, то, як мінімум, вчаться жити разом з офшорами. В нашому випадку це частина нашого політико-бізнесового життя, від якої ми не можемо поки збавитися. І тому, дійсно, з точки зору бізнесу, проблем менше. З точки зору політики, це вже питання про імідж, це питання про відповідальність перед виборцями і про гроші платників податків. Давайте нагадаємо, як це в інших країнах робиться, і теж обговоримо, як це з цим варто вдіяти в нас. У прем'єр-міністра Чехії через розслідування Pandora Papers нині величезні проблеми. Виявилось, що політик придбав собі через офшори замок у Франції. Повідомила незалежна аналітикиня з Чехії Наталія Чурікова. І додала, діяльність голови уряду вивчають навіть в Європейському Союзі. Вже кілька років проти нього ведеться розслідування, яке ініціював, власне, Європейський Союз, тому що його звинувачують у нецільовому використанні чи взагалі неправильному використанні європейських фондів, які він використав для побудови свого замку, а такого великого комплексу розважально-готельного, яке називається «Лелечене гніздо». Він тоді позичив 2 мільйони євро на це будівництво, і Європейський Союз сказав, що це є конфлікт інтересів, тому що в цей час він мав контроль над цими трастовими фондами. Тобто в нього вже досить велика історія з таким використанням грошей, з такими схемами. Тим часом у Вашингтоні певні розслідування Pandora Papers свідчить про необхідність посилення питання фінансової прозорості у світі. Та попри присутність у списку президента Зеленського, це не вплине на діалог між Києвом та Вашингтоном, повідомила прес-секретарка адміністрації Джо Байдена Джен Псакі. А у Національному антикорупційному бюрі пообіцяли перевірити підозрілі транзакції Приватбанку, про які йдеться в розслідуванні Pandora Papers. Я, якщо правильно зрозуміла з інформації, яку надає експертка, що прем'єр Чехії, він займався цим, будучи на посаді. Так. Зеленським вигороджують його в офісі президента тим, що це був 2012 рік, коли він був бізнесменом. Це виправдовує його чи Арахамі, в якого в дружини, це, а не в нього? А ось тут трохи ті, хто вигороджують Зеленського в цьому плані, трохи мають нестиковку з датами. Даний витік інформації відноситься найраніші документи до 2016 року. Тобто, якщо він 2012 цим почав займатися, як мінімум це продовжує до 2016 року. Це все розслідування продовжилося півтора роки останні. І якщо починаючи з 2016 року не було змін в документах, про що, до речі, не зазначено, це означає тільки одне, що ці офшори продовжують працювати. І залучені там люди продовжують бути частиною цієї схеми. І ось тут якраз наступає та проблема, про яку я казав. Що якщо для бізнесу це
це мовітон, це некрасиво, це не так правильно, але бізнес ще може це пережити. Для політики це, ну, фактично, це втрата будь-якої адекватної репутації. Це значить, що всім зрозуміло, на що ти прийшов в політику, чим ти тут займаєшся, яким чином ти використовуєш свій вплив. Не знаєте, що цікавить найбільше? Такий парадокс. Коли в нас слуга народу, партія і, зокрема, там керівник комітету, так, гетьманцев, встановлюють правила податків, аби зібрати їх більше, щоб вони не витікали на контрабанду, наприклад, тобто, щоб кожен малесенький бізнесовець обов'язково сплачував податки, а не приховувався без касових апаратів, вони збільшують податки. Тобто, слуги народу голосують за збільшення податків, тому що кажуть, в казну не вистачає. Причому одноголосно. При цьому самі зізнаються, що в них є офшори, які уникають податків. А отут ми підходимо до головної проблеми з офшорами. Для демократичної держави офшори показують, що держава не демократична. Тому що різні правила гри. Виявляється, що в державі, де кожен громадянин має право голосу, де всі рівні, де всі захищені перед законом, де всі мають не лише права, але й відповідальності перед державою, одні громадяни рівніші за інших, як писав свого часу Орел. І тому виявляється, що політики рівніші за нас з вами. Що якщо ми з вами не платимо податки або певним чином ухиляємося, це в'язниця, це як мінімум адміністративна відповідальність. Якщо політик хоче не платити податки, для нього є цілий конгломерат. Це, можливо, виходить не стільки політик, можна платити, просто малесенький бізнесовець, він має поставити касовий апарат, щоб всі бачили його, всі транзакції і нічого не пропустила держава в плані податків і контрабанди. Але великий бізнес, ми знову говоримо про те, що багаті не сплачують нічого, бідні сплачують усе. І проти цього виступали самі слуги народу, ну, в своїх промовах. Але зараз вони про це в цьому зізнаються, що ми не сплачуємо податки тут. Ну і фактично це показує головну проблему. Ну, треба розуміти, що от подібний підхід, що багаті мають платити більше просто тому, що вони багаті, це те, що на Заході називається новий соціалізм. І фактично, до речі, західна преса так і називала партію «Слуга народу» нові соціалісти з їх політикою. І ми бачимо, що та ж сама проблема, яка є на Заході, бо, скажімо, дуже багато соціалістичних політиків якраз зараз і спіймалися на Pandora Papers, ми бачимо те саме і тут. І головна проблема в тому, це не лише те, що це ламає певний політичний імідж, політичну партію, як таку політичну систему. А в демократичних суспільствах люди йдуть за прикладом. Тобто, якщо це дозволено президенту, або моєму місцевому депутату, або іншому парламентарю, міністру, чому я не можу це робити? Чому я не можу брати і ухилятися від податків? І ви самі, от правильно зазначали щодо бюджету, ми з вами, ви самі розумієте, до чого це призведе. Тобто це піде фактично каскадна реакція, теж називається ефект доміно. Не сплачують зверху, і відповідно зверху вниз загальна тенденція починає наростати. Політично, як ми можемо з цим впливати? Наприклад, такі пропозиції, не знаю, зробити кримінальну заборону на те, щоб взагалі мати офшор, мабуть, за прикладами інших країн, поки що, ну, так воно не працює. Але є можливість зробити цю інформацію обов'язково публічною для, наприклад, кандидатів, які балотуються на виборні посади. Як ми робимо за аналогією з деклараціями про доходи, там обов'язково мають бути вказані всі офшорні компанії. Чи це допоможе, ну, тобто давати звіти про свої офшори, тому що офшори зазвичай теж вміють приховувати бенефіціарного власника, і ти можеш бути вигодонабувачем, але по документах не проходить. Тобто, чи ця вимога, вона дійсно проллє світло, по-перше, а по-друге, можливо, навіть другий варіант – заборонити балотуватися, ставити вимогу до кандидата, що в нього не має бути офшорів. Знову ж таки, чи не переоформить він їх просто на касирку і усе. Фактично так і станеться, і плюс це дійсно дуже відсвічує, знаєте, з радикально-лівим порядком денним. Є деякі інші інструменти, більш м'які, але при цьому доволі дієві. Ну, скажімо, для тих, в кого вже є, виявили офшори, хто вже підпав під цей скандал, звісно, посилений громадський осуд, відкриття всіх матеріалів, але потім що з цим робити? Колишні справи з офшорами у нас просто затихали. Але це треба використати хоч якось. І хоч якось оцей мінімальний метод – це податкова амністія. Тобто, так, ми знаємо, що в людини офшори, ми знаємо, що там відмиваються гроші, хай ця людина сплатить ті податки або ту частину податків, яку вона вивела. Тобто, фактично, відновлення, вибачте на цьому фразі, певної соціальної справедливості. В першу чергу, певної економічної справедливості. Перший метод. Щодо тези про перевірку на офшори. Звісно, люди будуть під цього виходити. Звісно, офшори для того і створені, щоб подібні перевірки нічого не виявляли.
але як один з інструментів він має бути присутній. Чому? Бо це як мінімум ускладнить систему, і для тих людей, які використовують офшори, зробить цей процес дорожчим. І фактично так чи інакше буде проводити для того, що, а можливо, в місцевій економічній системі, в чистому білому бізнесі все було б набагато дешевше, хоча б іміджево. Тобто шлях який? Створити умови, в тому числі законодавчі, за яких робота в білому секторі стане вигідніше і економічно, і іміджево, ніж робота в сірому секторі. Ви, ну, я розумію, що ви, це не економічна тематика ваша, але обсяги приблизно, якби офшорні кошти залишались в Україні, ну, податки з них, з цих коштів, наскільки б це могло збільшити наш бюджет? Тобто, можливо, дійсно загалом податки в Україні тоді можна було б знизити, щоб всім це було зручно платити? Це і є якраз той, те, що називають сучасний капіталістичний ліберальний підхід, коли ми не намагаємось задавити людей, що уникають податків, більшими податками. Це все рівно, що змусити дитину викорити 20 пачок сигарок, щоб дитина більше не курила. Та вона, в принципі, буде це робити, просто уходячи з-під вашого контролю. Навпаки, треба лібералізувати систему, щоб дійсно ухиляння від податків стало невигідним. Бо треба розуміти, ну, я так поясню троє глядачам, що ухилятися від податків дорого. Сформувати систему офшорів, змусити її працювати. Це ж певні спеціалісти це оформлюють, спеціалісти, їм треба величезні зарплати. Фірми-прокладки, які також мають свої відсотки. На кожному з цих етапів твої гроші тануть і доходять до кінця, ну, фактично, вже зменшеними. Це як сучасні швейцарські банки. Так. Тому лібералізувати систему, менші податки і вивести бізнес з тіні. І це мають робити хто в нас? Все одно депутати. На жаль. Депутати, які збираються взагалі змінювати голову Верховної Ради, щоб дозволяв їм змінювати закони так, як вони хочуть для себе. Можливо, це їхня мета, не будемо оціночних суджень робити, але цього стосується наше опитування, яке ви бачите на екранах. Хто може бути головою Верховної Ради після Разумкова? Три варіанти відповіді, три номери телефонів. Обирайте ваш, у вас є буквально 10 хвилин проголосувати, вже в наступній терній годині будемо підбивати підсумки. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, Українська призма, був з нами в цій студії. Дякую за фахові коментарі. Дякую.